Місце вибуху знаходиться між дитячим майданчиком та зупинкою. Тут завжди людно, тільки не сьогодні. Місцевих жителів злякав ранковий вибух. Постраждали троє людей, які в той момент проходили повз сміттєву урну, біля якої і лежав вибуховий пристрій. Пострадавша казалась дівчинка, молода. Доставили ее в лечебное учреждение. Не тяжелое, нормальное абсолютно, не тяжелое. Ну а какие повреждения, что было? Повреждения множественные, скольчатые ранки, ссадины местами. Ще двоє постраждалих, жінка і працівник міліції, від медичної допомоги відмовилися. Ніяких поранень вони не отримали. Лише на якийсь час оглохли. Вже через кілька годин на місце події прибули експерти вибухово-технічного відділу. Оглянули територію, вилучили залишки вибухового пристрою, а також переконалися в безпеці подальшого пересування людей цією дорогою. Адже до обіду прохід у цьому місці було перекрито правоохоронцями. Нами была обнаружена небольшая воронка, которая находилась возле урны. Вот. После осмотра места происшествия было установлено, что, скорее всего, было радиоуправляемое взрывное устройство на основе радиоуправляемой машинки детской, возможно, грузовик. Вот. Все это находилось, скорее всего, в мусорном пакете, камуфлировалось то же самое мусором. І при прохождении двох человек, которые пострадали, был произведен взрыв. За словами начальника вибухово-технічного відділу, судячи з розміру території, на якій вони знайшли осколки і осколкові елементи, а це гранітні камінчики, вибуховий пристрій був невеликим. Зараз ведуться слідчі дії і встановлюється особа, що причетна до виготовлення та приведення в дію вибухового пристрою. А також з'ясовується, для кого саме з постраждалих – жінок чи чоловіка працівника міліції – він був призначений.